місяць ми живемо по різним містам. Це останнє місто, ми рядом під Мукачево оселилися з сім'єю, з дітками. Все залишилося, ми самі з Дніпра, все залишилось там, бо наша хата біля аеропорту, і нам дуже було важко там знаходитись. Зараз все змінилося, все, що маємо, це рідні рядом, і ми цьому щасливі, але бачимо новості, і завжди це дуже важко. Віримо на найкраще. Наше життя перевернулося. Ми вже місяць, як не вдома. Ми вже місяць, як в тривозі. Ми вже місяць, як без якихось планів на завтра. Ми сподіваємось на перемогу. Ми дуже хочемо повернутися додому. Для щасливого життя, здається, не так уже багато чого треба. Щоб були діти здорові, щоб були близькі живі, щоб була тиша. Війна йде, чоловік там, він військовий лікар. А ми з дітьми тут і мріємо кожного дня повернутися в оселю, до батьків, до чоловіка і в свій рідний дім. Цінувати час почали та більше приділяти время домівки діточкам, нічого не відкладати на завтра, тому що в один день все обірвалося, і плани, як і по роботі, вже її немає. Та що може змінитися? Страх, щоб далі не бомбив. Саме головне. А що для вас от тепер саме цінне, саме важливе в житті? Життя і мир на Україні. Пусть сюди. Більше нічого, що може ще бути? Цінності зараз в одному рюкзаці і в переносці з котом. Ми зрозуміли, що речі – це не саме важливе в нашому житті. Головне, щоб був мир, любов, і щоб всі були здорові і живі. Це саме головніше тепер вже для нас. Ми поїхали з дому, ми не бачили тата, рідних. Вже за всіма сумуємо, хочеться додому і чекаємо перемоги. Зараз більше ми стали цінити свою сім'ю. І якось стала більше переживати за неї і цінити те, що маємо, бо в будь-який момент може цього не стати. Якби я була б, допустимо, сама, я б сама стояла б на передовій з автоматом. Тому що вся моя родина зараз знаходиться там. А я з дитиною змушена була виїхати з свого житла, зі свого міста, тому що знаходитись там було вкрай небезпечно. Саме цінне – це те, щоб можна було залишитися живим. Життя – це найцінніше. Такі моменти, розумієш, що неважливо побут, речі, які тебе раніше радували, просто щоб було життя, щоб був мир і щоб всі були живі і здорові.